Bad Call Check Race Fault. Незрозумілі поняття для тих, хто жодного разу не грав у спортивну гру, яка існує уже більше 500 років – покер. Одним з перших нову популярну гру у світі описав іще Джонатан Грін під час своєї подорожі по Міссісіпі в 1834 році. Митці з нашого міста творчо підійшли до цієї гри. Вони змусили кумедних тваринок взяти у лапи карти. Ці роботи намальовані з ініціативи куратора виставки Ірини Клименко, яка придумала цю цікаву тему, закинула нам в голови, і ми, художники, відгукнулись. Малювали ми її від 3 місяців без часу, так що це ми побили свої власні рекорди, бо настільки нас захопила тема, що ми кинули все, навіть перенесли свої персональні виставки і з головою опинилися в цю смішну англійську. Виставка абсолютно цілісна, і кожна робота, вона десь відповідає, власне, тому настрою, тому такому клубному формату, і особливість, цікаво розглядати кожну роботу, цікаво, тобто, так як і в покері, дуже важливо там і жести, і міміка, кожен рух, кожен гравець, так само на цих роботах. Іронічно-ностальгічний проект львівських художників Юрка Коха, Ольги Погрібної-Кох та Івана Турецького «Пухнастий покер» пропонує зануритись у світ, де зворушливі песики, личенята та коти приміряють на себе роль успішної та азартної людини. Порція доброго гумору, відпочинок для ока та звичайна розвага. Саме у такому ракурсі відомі митці подають своє бачення інтелектуальної гри, яка насправді вимагає особливого зосередження, пильної уваги та прискіпливої спостережливості. За справжнім покерним столом хочеться самому зіграти у цю гру, тим більше, що стільки фішок і вже майже все є, але ще треба мати вміння і добре розумітися в математиці, а також слідкувати за своїми партнерами. Гра абсолютно не близька, тому що ми в карти в руки не беремо, наскільки я знаю, крім одного учасника виставки. От, і в мене навіть немає карт. Але я поцікавився інформацією про цю гру, про покер, взагалі про стиль англійських ігор на загал, таких як більярд, як будь-що, гольф. І вирішив як художник підійти до цієї теми, тобто так якби через шкло. Кох вигадав свою азартну гру, адже одна з його картин не має назви, і той відвідувач, який найфаховіше поставиться до назви цієї картини, отримує подарунок від художника. Але назва має бути професійна, тобто співвідносна до правил гри в покер і до ситуації, яка зображена. В рамках виставки «Шейкі покер» ми змогли зібрати представників львівських покер-клубів. Переможець цього турніру Тетяна Решетнікова, вона передала всю виграну суму на закупівлю подарунків до Святого Миколая для Підгорецького інтернату, для дітей з вадами зору.